Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Троє з п'яти вихованців тернопільського дитсадка номер 1, яких госпіталізували з гострою кишковою інфекцією, перебувають на стаціонарному лікуванні. Можемо вже сказати, що маємо збудника, який викликав захворювання. Виявлено норовірус. 250 людей змінили місце голосування на парламентських виборах в Тернополі сьогодні, в останній день дії послуги. Тільки що прийшли, буквально відразу сіли, почали писати заяву, 5 хвилин. Друга хвиля англомовного табору для підлітків стартувала в Тернополі. Діти вивчатимуть англійську з носіями мови. Це волонтерство. Це те, чим я хочу займатися. Я думаю, це важливо – навчати дітей. Вихованців тернопільського дитсадка номер 1, яких госпіталізували з гострою кишковою інфекцією, перебувають на стаціонарному лікуванні в інфекційному відділенні Тернопільської дитячої лікарні. Їхній стан задовільний, про це повідомила завідувачка цього відділення Ольга Дивуняк. За її словами, у період з 11 по 14 липня з таким діагнозом ушпиталили 5 дітей, 2 уже виписали, усі хворі діти відвідували дошкільний навчальний заклад номер 1 в Тернополі. Як повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва, сьогодні проводять додаткові епідеміологічні дослідження для того, аби встановити причину і джерело потрапляння інфекції у цей дошкільний навчальний заклад. Завідувачка дитсадка номер 1 Жанна Боднарчук розповіла, що сьогодні дитсадок закрили на плановий ремонт. Наша кореспондентка Любов Гадомська дізнавалася подробиці. Ми знаходимося біля інфекційного відділення міської дитячої клінічної лікарні. Саме тут сьогодні на лікуванні перебувають діти, у яких виявили гостру кишкову інфекцію. Мама трирічного Богдана Олена Мокра розповідає, її син відвідував дошкільний заклад номер 10 в Тернополі, однак його закрили на ремонт. Хлопчика віддали до дитсадка, що на вулиці Живова, 2А. Пішли в перший садочок, і це мав бути практично наш останній день в садочку. Дитина приходить додому, і він нам просто рве без перестанку. Дитина не може напитися навіть водички. І ми приїхали в обласну лікарню, нам сказали йому давати певні ліки. Ми йому подавали, і він не сприймає тих ліків. Настільки дитина була хвора, що не могла, просто все виривала. І 4 чи 3 дні його мусили капати, бо підтримувати. Капали йому глюкози, тому що він не міг нічого їсти, ні пити. Взагалі дитина промочилася з животиком і знеболювали йому. Капали через катетер. Дитина була в дуже важкому стані. Ще двоє трирічних дітей лікуються у шпиталі з діагнозом гостра кишкова інфекція, повідомила завідувачка інфекційного відділення Ольга Дивоняк. Прийшли в четвер вечором, з садочку в 5-й забрала, прийшли. Через 2 години почала рвати, почалася температура, вирвала борщ і яйця. Почався в неї живіт боліти, почала плакати сильно. Лікарі сказали, що це кишкова інфекція і ще потрібно капати і лікувати. Подзвонила вихователька наша, сказала, що дитина вирвала після сну. Я приїхала, її забрала, привела я її додому, принесла, точніше, на руках, бо вона йти не хотіла. І дала їй водички попити, дала ще сорбент, дала, щоб від рвоти. І вона знову вирвала, потім ще діарея була. Приїхали сюди, в інфекційне відділення. І нас госпіталізували. Лікарі сказали, що це була кишкова інфекція. Завідувачка інфекційного відділення Ольга Дивоняк розповіла, упродовж 4 днів з ознаками гострої кишкової інфекції до медзакладу госпіталізували 5 дітей. Станом на сьогоднішній день вранці є 4 дітей. Всі діти з позитивною динамікою. Можемо вже сказати, що маємо збудника, який викликав захворювання. Виявлено норовірус. Зараз проводиться під дослідження, далі продовжується, щоб вийти, власне, що саме було, які продукти харчування чи вода була інфікована. Проводиться обстеження для того, щоб виявити, власне, що слугувало причиною захворювання дітей. Ми побували у дитсадку, який відвідували хворі діти. До приміщення нас не впустили. Завідувачка закладу Жанна Боднарчук розповіла, що сьогодні розпочали плановий ремонт, тому заклад закрили. Щодо інфікування дітей, не на камеру повідомила. Допоки не матиме на руках результатів аналізів, коментувати ситуацію не буде. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини.
Можливе порушення виборчого законодавства зафіксували спостерігачі опори в центрі Тернополя. У палаці з символікою кандидата в народні депутати проводили безкоштовні аналізи на гепатит С і роздавали матеріали з ознаками агітації, повідомила координаторка спостереження громадянської мережі «Опора» в області Ольга Галушка. За її словами, це була одноденна акція, відбулася вона 13 липня. Дві жінки проводили безкоштовні тести для визначення наявності вірусу гепатиту С у крові. Поруч з тим на столі були розміщені друковані агітаційні матеріали цього кандидата, і особи, які здійснили тестування, пройшли тестування, отримували ці буклети. Люди ці не представилися, жінка, яка стояла поруч, на моє запитання, чи знають вони, що заборонено проводити агітацію з наданням безкоштовних послуг, повідомили, що вони не вважають це проведення агітації, адже вони словесно нікого не закликають голосувати чи не голосувати за певного кандидата. Враховуючи те, що розповсюдження друкованої агітаційної продукції є однією із форм ведення агітації, а в статті 74 Закону України про вибори народних депутатів України зазначено, що заборонено проводити агітацію та надання безкоштовних послуг. Спостерігачі опори звернулися в правоохоронні органи, написали відповідну заяву та пояснення для того, щоб поліція з'ясувала усі обставини, з яких відбувалася ця подія, і склала протокол про адміністративне правопорушення. Кандидат у народні депутати Леонід Бацюра сказав, що акцію проводила пацієнтська організація хворих вірусним гепатитом С. Він надавав організації інформаційну підтримку. В силу того, що є політична кампанія, виборчий процес, я так розумію, що ті способи, які не є агітацією, які не є такими, що суперечать законодавству, ми законодавство дуже добре знаємо, вони є дозволеними. В нас співпраця, ще раз повторюся, співпраця з громадськими організаціями різноманітних профілів, зокрема і тих, які борються з гепатитом, є постійною, це не є разова акція. Громадська організація, яка проводила цю діагностику, вона не є політичною організацією, ми їй надали фактично такий інформаційний супровід. Ось і ця мета такої співпраці, власне, пов'язана з інформуванням людей про цього невидимого вбивцю, як називають гепатит, по всьому світу. Адміністративний протокол щодо цього випадку поліцейські ще не склали, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Спочатку передвиборчої кампанії на Тернопільщині поліцейські скерували до суду 37 адміністративних протоколів, пов'язаних із порушенням вимог виборчого законодавства. Також, за словами Сергія Крети, тернопільські правоохоронці відкрили перше кримінальне провадження, пов'язане з порушенням виборчого процесу. 14 липня на вулиці Сагайдачного в Тернополі сталася бійка. На місце події виїжджала група швидкого реагування. Поліцейські з'ясували, що бійку почали прихильники двох політичних сил, серед яких був кандидат у народні депутати. Його ім'я і назву політичних сил правоохоронці не розголошують, повідомив Сергій Крета. 1350 заяв громадян про зміну місця голосування на парламентських виборах в Тернополі опрацювали на 18 годину у міській раді. Про це повідомила начальниця відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. За її словами, сьогодні, в останній день прийому заяв, місце голосування змінили 250 людей. Це Віталій Уманець із міста Олександрії Кіровоградської області. Об 11 годині прийшов до Тернопільської міської ради, щоб тимчасово змінити місце голосування на парламентських виборах. Чому тут голосую в Тернополі? Тому що допомагаю своєму другу на виборах. Вийшло реєструватися останній день, бо купа справ. Кожного дня якісь у нас завдання, зустрічі з виборцями, тому так от згадали останній момент, тому прийшли сьогодні. Тільки що прийшли, буквально відразу сіли, почали писати заяву, 5 хвилин. Просто паспорт, пишеш заяву і через 5 хвилин повідомляють, коли маєш забрати заяву. Працівник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Тетяна Коваль каже, посвідчення, з допомогою якого Віталій Уманець зможе голосувати на тій дільниці, на якій хоче, він отримає завтра. Це посвідчення, в якому вказано, куди людина змінила місце свого голосування. І людина з цим посвідченням, з паспортом для свого, там пише вулиця, куди вона має йти, на підходну дільницю і голосує вже. Швидше було менше людей, і ми могли зразу його опрацьовувати і віддавати людині особисто. А оскільки людей більше, треба паралельно опрацьовувати, була б дуже велика черга, в зв'язку з тим ми для зручності віддаємо наступний день. Проживаєте?
16:45 за півгодини працівники Тернопільської міської ради завершать приймати заяви громадян на зміну місця голосування на парламентських виборах. Зараз заяви пишуть троє людей. Це Василь Кулик, тернополянин, каже, прийшов написати заяву на зміну місця голосування, бо у день виборів не зможе бути у Тернополі. Їду в Карпати з внучкою на відпочинок. Планую голосувати в Франківській області. Ближче до 15 липня збільшується кількість виборців, які міняють місце голосування. Зараз, на відміну від президентських виборів, люди міняють місце голосування в зв'язку з відпочинком, відрядженнями, так як весною міняли місце голосування в зв'язку з навчанням, роботою і іншими такими більш, скажімо так, робочими питаннями. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Позачергові вибори до Верховної Ради України мають відбутися 21 липня. Нагадаю, напередодні другого туру президентських виборів, які відбулися 21 квітня цього року, в Тернополі тимчасово місце голосування змінили 1600 осіб, каже Ірина Бурда. Друга хвиля англомовного табору для підлітків стартувала сьогодні в Тернополі. Діти віком від 14 до 16 років вивчають розмовну англійську з волонтерами з Єгипту, Алжиру, Туреччини і Португалії, повідомив співорганізатор табору Юрій Королишин. За його словами, заняття безкоштовні, вони тривають з 10:30 до 15:30 по буднях. Ми у молодіжному центрі Тернополя. У ці хвилини тут триває молодіжний SDG-кемп, тобто англомовний табір для дітей. 20 дітей спілкуються з 4 волонтерами, розповідають про свої культури та країни. Колись Україна не була Україною. Це була Київська Русь, дуже великою країною, багато часу назад. Португалія – це не дуже хороша країна зараз, але вона була великою країною до того, як я народився. Але це не має значення. Хто знає, що це за країни? Це країни, які розмовляють португальською. До 1974-го вони були колоніями Португалії. Це волонтерство. Це те, чим я хочу займатися. Я думаю, це важливо – навчати дітей. Я переконаний, що я можу навчити. Я цього вчився. В мене це виходить, на відміну від інших людей, які не мають вчительських якостей і навичок. Владислав Суровий розповів, як дізнався про цей англомовний табір. Я дуже люблю вивчати англійську мову. Коли в Тернополі проводяться проекти з носіями мови або волонтерами, я зразу ж записуюсь на оці проекти, приймаю в них участь. Одного дня я гортав стрічку в Інстаграмі, я був підписаний на сторінку молодіжного центру і побачив цю подію і вирішив прийняти її участь. Для розминки волонтер з Єгипту Ішам Мусад запропонував учасникам табору потанцювати. Вікторії Доценко 14. Вона навчається у Тернопільській класичній гімназії. Я вважаю, що англійська потрібна всім. Це така мова, якою ти можеш спілкуватись у різних країнах. Ну, не знаю, це так більше для свого розвитку. Керівник молодіжного центру Тернополя Юрій Королишин розповів про табір. Такий табір відбувається вперше. Це наш такий пілотний проект. Як ми запустили, вже наразі вже є друга хвиля, проте все ж таки цей табір такий відбувається вперше. Як саме відбувається організація, табір триває протягом 2 тижнів. Тобто діти будуть ходити в будні дні. Це такий денний табір суто на базі молодіжного центру. До нас зараз приїхали іноземні волонтери від Айсику, і ми скооперували з ними і вирішили зробити такий табір. Наразі з нами працюють 4 волонтери з таких країн, як Португалія, Туреччина та Алжир та Єгипет. Вони всі разом працюють над цим табором. Взагалі вся суть табору пов'язана з цілями сталого розвитку. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини. За словами Юрія Королишина, до табору записалося 25 дітей, додатково зареєструватися можуть ще 5. Перша хвиля табору тривала з 1 по 12 липня. Мета табору – популяризація глобальних цілей, тобто гендерної рівності, захисту екології, освіти, здорового способу життя. Молодіжний центр Тернополя був заснований у 2017 році. Це платформа, що реалізує тренінги і міжнародні проекти із саморозвитку. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Мирного вечора бажаю кожному із нас і до зустрічі тут завтра.